Отже, місяць до нового навчального року у розпалі всеукраїнська кампанія з вакцинації проти кору, паротиту і краснухи. Її назвали наздоганяючою вакцинацією, адже понад 260 тисяч дітей віком від 2 до 16 років не встигли вчасно отримати планові щеплення через повномасштабну війну. Щеплення можна зробити безкоштовно у медичних закладах. Також по країні зараз працюють 312 мобільних бригад у віддалених районах та селах. Про це розповіли у МОЗ. Так, ну і водночас ЮНІСЕФ доставив в Україну 657 тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Тож чому вакцинація під час війни обов'язкова? І чи чекати в Україні на спалах інфекційних хвороб? Поговоримо з медичною експерткою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катериною Булавіною. Доброго ранку. Завжди раді вітати. Давайте одразу до конкретики. Дивіться, попри кампанію з вакцинації, шановні глядачі, також у регіональних медіа по країні цього тижня просто якісь дивні заголовки ширяться. Приміром, багато невакцинованих. На Закарпатті можливий спалах кору. На Черкащині цього року можливий спалах кору. Далі у Києві є ризик спалаху кору. І от попередній спалах у кору в Україні, до речі, був в 17-19 роках. І це дані вашого ЮНІСЕФ. Чи є реальна загроза цього сезону? Загроза дуже реальна. Є вже випадки кору. Кір дуже швидко поширюється. І я думаю, що спалах буде вже восени, бо має таке трішечки сезонна така вона є, тобто і восени, взимку завжди більше. І вона дуже-дуже легко поширюється. Наприклад, якщо хтось там чхне з операторів, а ми не вакциновані, то ми вже всі захворіємо. І це будуть і діти, і дорослі. Це одно із найбільш таких заразних захворювань. Дуже заразна зараза. Тому тим, кому є один рік дітям, потрібно зробити першу дозу. Тим, кому є 6 років, потрібно зробити другу дозу. Особливо це важливо перед школою, бо в школі діти контактують один з одним. Стосовно дорослих, немає зараз безоплатної вакцини для дорослих, але вакцина є в приватному секторі, тому дуже раджу всім дорослим, які не хворіли на кір, сумніваються в тому, чи вони були вакциновані повністю чи ні, краще піти і провакцинуватись перед тим, як восени все це може початися. Ну і давайте поговоримо про те, чому вакцинація настільки важлива під час війни, тому що багато кажуть, о, зараз не на часі, не до того, є важливіші справи, забігалися, забули. Ну, потім зробимо. Як на мене, як на лікаря, вакцинація завжди на часі, що під час війни, що перед війною, що після війни, незалежно від війни і в усі сезони. Але, як ми бачили, наприклад, під час війни, коли блекаути почалися. Уявімо собі, що в людини кір і пневмонія при кору, яка дуже-дуже важка, яка потребує, наприклад, кисню. Ну, ви точно хочете на собі перевіряти, чи все спрацює, чи генератор запрацює, чи подача кисню буде така, як потрібно, чи ні. Або уявімо собі, що в людини, наприклад, запалення головного мозку, енцефаліти, вона на апараті штучної вентиляції. Ну, ви точно, якщо будуть блекаути або обстріли, хочете на собі все це перевіряти. Я думаю, що цього не потрібно. А по-друге, навіть якщо це не буде такий важкий кір, але буде сам по собі кір дуже неприємний. Він може там 4 тижні тривати, наприклад. Да? Ви точно хочете пропускати все цікаве, все приємне. Ну, що є, це ж не потрібно. Мені здається, що це про якість життя в першу чергу. Ковід. Куди він подівся чи подівся взагалі? А з 1 липня в Україні скасували карантин, спричинений COVID-19, який запровадили, нагадаємо, ще 2020 року. Але 870 тисяч українців не отримали планову другу дозу вакцини проти COVID. І от Міністерство охорони здоров'я вже попереджає, що це може призвести до нового сплеску хвороби восени. Тобто COVID тепер, що це виходить, пані Катерино, сезонне захворювання, да, і чи потрібно робити цього року щеплення? Так, він перейшов більше до сезонного захворювання. І нагадую всім, хто є в групі ризику, наприклад, я точно в групі ризику, бо я трішечки така товстенька, я б так сказала. Це впливає? Це група ризику, да, вже. Всім, хто є в групі ризику, всім нагадую про те, що це може врятувати ваше життя, бо ми бачили цифри навесні, помирали тільки люди не вакциновані в лікарнях. А люди, які були вакциновані, не помирали. І статистика наша українська це чітко показала. Тому всі, хто є в групі ризику, повинні вакцинуватись. Ті, хто не є в групі ризику, але страшенно не люблять хворіти, не люблять високу
температуру, гарячку, да? Не люблять весь цей стан, коли ти лежиш, п'єш, не можеш ні серіал, ні детектив, нічого не можеш. Я вважаю, що їм також потрібно вакцинуватись. Стосовно моїх пацієнтів і друзів, навіть питання так не стоїть. Без вакцинації я ні з ким не розмовляю, вина нікому не налю і на теніс нікого не пущу. От, будь ласка, я скажу про себе. Робив вакцинацію, ми з людьми робили. Перехворів дуже важко ковідом восени минулого року. Ковідіка підхватив я цього року місяць тому. Перехворів 4 експрес-ковідік таки був. Та? Ломалося тіло, всі симптоми, ознаки COVID-19. А в такому випадку мені треба робити ще одну дозу вакцини? Чи я можу розраховувати на власний імунітет? Все-таки ні, виробили ви щось? Ніколи не можете розраховувати на власний імунітет. Ви можете розраховувати тільки на вакцину. Ви її робите через один місяць після того, як ви прийшли до тями після останнього ковідіку. І це не тому, що небезпечно робити, наприклад, раніше. Безпечно. Але ми хочемо ефективності від цієї вакцини. Тому, якщо ви перехворіли, ви місяць почекали і потім робите собі вакцинацію. Тобто це вже буде як таке сезонне захворювання постійно? Треба буде щороку робити, навіть не щороку? Думаю, що так. Але для мене досі, не буду брехати, не зрозуміло, чи це потрібно бути раз в сезон або два рази в сезон, наприклад, для групи ризику. Але особисто я, якщо навіть 4 треба буде робити 4, бо я дуже важко хворіла на ковід, і я не хочу хворіти на ковід, тому буду робити стільки, скільки треба. Ще одна тема. Гострі кишкові інфекції, яка перша допомога? Тут так, у нас статистика. Вже 10 випадків у Києві зафіксовано через їжу в закладі громадського харчування. Ну, якщо говорити загалом про ситуацію минулого року, то кількість випадків гострих кишкових інфекцій збільшилась на 40%. Давайте ж ми вже з вами проговорювали це, але ще раз проговоримо, що робити при гострій кишковій інфекції. По-перше, гостра кишкова інфекція – це майже завжди про чисті або грязні руки. Потім це майже завжди про чисту або грязну воду. І це про їжу і те, як вона зберігалась, як вона готувалась. На захист рестораторів хочу сказати, що в Україні дуже просунутий ресторанний бізнес, як ми з вами знаємо, да? І вони ніколи не хочуть людям поганого. Да? Тобто, ну, ніколи вони навмисно не хочуть когось отруїти або там щось зробити. Вони хочуть, щоб було добре. Але бувають різні технологічні помилки, які можуть також у людей бути і вдома. Тому всім нагадую, що все треба тримати в холодильнику закритим. Не треба змішувати там м'ясне, молочне, фрукти, зелені, все таке інше. Треба, щоб були різні дошки під все. І завжди потрібно мити руки якомога частіше. І коли літо, то також треба дуже уважно ставитись. Не треба цієї такої багатокомпонентної якоїсь їжі, в якій все намішано і десь вона стояла. Тобто, чим простіше і чим свіжіше, тим краще. Якщо ж все ж таки ви захворіли, у вас є, наприклад, блювота, пронос, температура, будь ласка, пийте якомога більше рідини. І, наприклад, таких порошків, як регідрон, які в собі містять солі, да? І ви будете швидко встановлювати цю рідину і солі, бо організм втрачає солі. Якщо, наприклад, ви бачите, що ваш стан гірше, ніж ви собі якось уявляли, то я би радила одразу зв'язатися зі своїм лікарем і принаймні поговорити з лікарем по телефону, щоб він вирішив, чи потрібно вам щось ще, чи ви окей. Бо це може бути і гарячка 40, наприклад, і це може бути і повторна блювота, і бувають різні ситуації. Тобто я б це ніколи не лишала в такому неконтрольованому стані, тобто не затягувала б ніколи. А принаймні можна завжди поговорити з лікарем по телефону, наприклад, зі своїм сімейним лікарем або знайомим лікарем, якому ви довіряєте. Катерина, не можемо не відзначити разом з вами сьогодні День медичного працівника. В Україні за новим календарем відзначається саме вже 27 липня. А за вашими спостереженнями, з якими точними і гарячими проблемами сьогодні стикаються ваші колеги? Я завжди, коли їду к вам на ефір, я раджу з колегами. Я їх починаю будити вранці. Давай, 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 давай. Один з наших колег наразі знаходиться на фронті, і він хірург, і він рятує людей на фронті. Це Олег Токарчук, який пішов на фронт з крісла віце-мера. Міг би і не піти, правда? Ну, як людина віце-мер, то можна і не йти, але ж він не міг не піти, він пішов одразу на фронт. І я сьогодні його розбудила і радилась. І він мене попросив сказати, я хочу це сказати. Ви бачили, мабуть, велику дискусію про кров в Фейсбуці. А він мене попросив сказати, ти просто скажи людям, що здавати кров – це дуже важливо і дуже потрібно, що це
важливо, потрібно, здавайте, здавайте і здавайте кров. Ось, Олег, я роблю те, що ти сказав. Будь ласка, і на честь Дня медика пам'ятайте, що лікарям і пацієнтам дуже потрібна ваша кров. Тому здавайте, здавайте кров. Це меседж номер один. Давайте ще зачепимо тему от 1500 так зруйновано медичних закладів за час війни. Наскільки зараз доступна медицина в деокупованих територіях прифронтових? Мене непокоїть два питання. По-перше, доступність медичної допомоги, по-друге, сам стан медичних працівників. І мені би дуже хотілося, щоб медичні працівники звернули на себе увагу, бо допомогти іншим ти можеш тільки після того, як ти знаходишся в ресурсі. І я б хотіла, щоб люди використовували, наприклад, наші ресурси ЮНІСЕФ, коли вони можуть отримати психологічну допомогу, будучи медичним працівником. Може, ми дамо, я не знаю, чи дали на екрані гарячу лінію, яка взагалі-то відповідає за вакцинацію і харчування. Але якщо ви лікар або медична сестра, подзвоніть, будь ласка, і скажіть, що ви лікар і медична сестра, і потребуєте психологічної допомоги, і ми вам її надамо. Стосовно доступу до медичної допомоги, то в тих регіонах, де інфраструктура була нарушена або лікарі виїхали, є з цим проблеми. Так. Катерина, на сам кінець, буквально на одну хвилину, ваші меседжі, вони завжди влучні і лаконічні. Бодішеймінг – одна з тем сьогоднішнього ранку, сніданку. Бодішеймінг на адресу виконувачки обов'язків в керівниці музею Голодомору в Києві. Лесі Гасенжак зашеймили, але не за здібності. І що ви з приводу цього скажете? Ну, по-перше, я ж сама така пухленька, товстенька. Під кожним відео, яке я випускаю на каналі «Доктор Булавінова», є коментарі з бодішеймінгом стосовно мене. Спочатку мене це дивувало, потім я поговорила з психологами, наприклад, з Подлісни. Да, і вона мені сказала, що це окей, так люди роблять. Я хочу всіх повернути до реалії, до того, що повинна бути повага і повинна бути розуміння, що всі люди різні. І сприйняття різних людей – це культура і це норма. Всі люди різні. І коли ми, наприклад, чи є я поганим лікарем від того, що я товстенька? Думаю, що ні. Ну, чи є я там, наприклад, поганою подругою для там своїх друзів? Ні. Тобто, це ж не про це. А якщо ми, наприклад, говоримо про те, що ми хочемо, щоб люди не мали зайвої ваги або якось знижували свою вагу, то тоді це більш широка дискусія, бо є ж зовсім різні проблеми, в тому числі і медичного характеру. Про які не хочеться говорити на широкий загал взагалі. Ну, тотально, тотально. І це трішечки, ну, про інше, про спорт взагалі, чи він допомагає, чи навпаки, як каже наша Наталія Самойленко, яка до вас часто приходить, що це все про те, коли ти їш і що ти їш. Але це окрема дискусія, і це не тема, щоб її, наприклад, ну, це про кордони ще, я б так сказала, що це порушення кордонів. Коли, наприклад, мені пишуть, що ви така товста, як ви можете вести ефіри про здоров'я? Можу, бо я в цьому розбираюсь. Це про професійність, це не про вагу. Ви прекрасні. Дякую. Спасибі вам. Гостя сніданку була медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катерина Булавінова. В день, до речі, медичного працівника в Україні. Щиро, принагідно, вітаємо кожного з вас. Далі буде.